Зараз вона той, що демонструє зліва, було одна щось. Це був інцидент, жорсткий цілон, велике прохання, попередження не намагатись виконати це вдома, самостійно, це попередження. Перед вами виступали... Маленька реклама на завтрашню подію. Завтра буде той шоу «Штовхаючі руки», будуть змагання. Таким чином буде виглядати той шоу. Це мистецтво виводити супротивника із рівноваги. Завтра буде майданчик спеціальний для змагань. Микола Анатолійович і Людмила як продемонструють вам базову вправу. Завтра...